на 777 пригоди всім. Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо говорити про найважливіші теми і події сьогоднішнього дня. 1 травня, ну і, власне, обговорили ми оперативні події станом на сьогоднішній ранок. У Рязані палає нафтопереробний завод, це найвагоміша, скажімо так, подія і наслідок вже після атаки дронами цієї ночі по російській території. Загорівся цей завод і сподіваємося, що вдалося його вивести із ладу ударами безпілотників, які летіли із боку України. Тим часом Росія обстріляла Одесу, знову ж таки, балістичними ракетами. Вдруге за останні декілька днів, 29 квітня, була така страхітлива атака касетним боєзарядом із ракети «Іскандер» по прибережній зоні Одеси. Загинуло 5 людей, а цієї ночі в Одесі загинуло 3 людей внаслідок, знову ж таки, ударів балістичними ракетами по місту. Посеред ночі цей удар відбувся. Ми будемо відстежувати новини із Одеси. Поки що мало деталей, звідти є лише кількість якраз постраждалих людей станом на ранок. 3 загиблих і 3 поранених. Лише від однієї жалоби Одеса відходить фактично так після вчорашнього дня. І знову ж таки повторюється така от атака ракетами по місту з боку Росії. З Криму ці ракети росіяни запускають. Ну а тим часом у НАТО готуються до майбутніх загроз, які можуть надходити з боку Росії. І там члени Альянсу вирішили провести найбільші свої навчання за багато десятиліть, кажуть, за майже 40 років. Це найбільші навчання кількісно по ресурсах за участі членів Альянсу. Відбуваються ці навчання якраз на території Польщі, Литви, Балтійських країн. От у тих регіонах, де Росія може проявити свою агресію вже після військової кампанії в Україні. В цих навчаннях беруть участь понад 90 тисяч військових, і за сценарієм їм потрібно відбити саме агресію з боку Росії та коаліції, яку Росія може сформувати. НАТО проводить отакі великі навчання вперше із 1988 році. Називаються вони Steadfast Defender 24 і проходять багато місяців, із січня по травень. Вони проходять зараз фактично в таку фінальну фазу. Ці навчання перейшли, от якраз близько 100 тисяч осіб задіяно, різних військових формувань, підрозділів, родів військ у такому навчанні. Бачимо, що це і робота із артилерійських засобів, і бронетехніка, і міномети, і штурмові піхотні підрозділи. От в березні відбувалося навчання сил швидкого реагування НАТО, і відбулися ця фаза відбулася навчань в Польщі. В березні-квітні спільні маневри військових з 12 країн провели на полігоні в Латвії. А в квітні бойова група зведеного батальйону НАТО передового базування провела тактичні польові маневри у Литві і в Естонії. Ці навчання проходитимуть саме у травні місяці. І в рамках цих масштабних навчань військові країн-членів НАТО відпрацьовують перекидання військ зі Сполучених Штатів Америки і Канади до Європи через Атлантичний океан у випадку якраз нападу агресії з боку Росії. Вчаться взаємодіяти із європейськими силами оборони якраз на східному фланзі НАТО. І от Financial Times вже пише, що за сценарієм цих навчань НАТО буде відбивати саме агресію проти Росії або одного із членів Альянсу з боку коаліції на чолі з Росією. Ну, білоруси, очевидно, мають на увазі, коли такі формулювання вживають. Тим часом у нас із європейських країн надходить інформація про те, коли ж Україна отримає літаки F-16, довгоочікувана подія для підсилення захисту нашого неба. І от посол Данії в Україні дав оптимістичний прогноз стосовно надання цих літаків для України. Оле Екберг Мікельсен, посол Данії в нашій країні, заявив про те, що у Данії серйозно працюють над тим, аби якнайшвидше підготувати і українських льотчиків, та інженерів, та всіх наших військових, які будуть працювати над саме обслуговуванням цих літаків, доведенням їх до стану виконання бойових завдань.
в Україні, і самі літаки так само готові, і незабаром, дуже скоро, вони ці багатоцільові винищувачі прибудуть на територію України. Процес надання Україні таких літаків надзвичайно складний, каже дипломат із Данії, оскільки самі борти, самі літаки – це лише одна зі складових процесу. Там ціла система, цитуємо, а якраз посла Данії в Україні, ціла система забезпечення, обслуговування, наземні бригади, які стежать за справністю літака. Це загалом величезне завдання, заявив якраз данський дипломат. Він також повідомив про те, що у серпні минулого року під час візиту президента Володимира Зеленського до Данії, він Зеленський особисто зустрічався із деякими пілотами з України на території данської авіабази, і якраз данський посол теж мав честь бути там і зустрівся з деякими пілотами, поспілкувався з ними, і він тоді переконався, що вони дуже-дуже хочуть розпочати використовувати F-16 в Україні якнайшвидше. Налаштований данський дипломат оптимістично, я впевнений, що літаки скоро прибудуть до України. Ну, за такими анонсами і прогнозами, це має статися вже влітку. Ми бачимо також кадри системно і постійно вони з'являються, ці відео, кадри і фото підготовки наших пілотів, зокрема, от із Данії. Міністерство оборони нещодавно опублікувало новий такий відеосюжет того, як готуються наші військові до використання F-16 в Україні. І якраз питання інфраструктури, воно ключове у цьому, у цій темі щодо передачі F-16 в Україні, де саме зберігати літаки, як їх обслуговувати, як їх вберегти від російських ракетних атак. Це велике питання, яке турбує так само і ті країни, які F-16 готові нам передавати. Отже, про питання авіації далі спілкуємося із Богданом Долінцем, авіаційним експертом у нашому ефірі. Богдане, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, ми побачили от щойно кадри свіжого, скажімо, такого сюжету з підготовки наших льотчиків у Данії, якраз на F-16, не тільки льотчиків, а всіх військових, які будуть дотичні до обслуговування цих літаків, їхньої підготовки. І виникало питання, вже звучали, власне кажучи, такі оцінки і вимоги щодо того, як зберігати F-16, як їх базувати в Україні і захистити їх від російських повітряних атак, різноманітних шлоса, про такі собі підземні сховища, підземні капоніри, де можуть бути розташовані такі літаки. От питання, власне, щодо того, що нам відомо про вимоги стосовно збереження F-16 в Україні, їхнього розташування, базування, використання. Чи Україні справді доведеться будувати надзвичайно, скажімо так, хитромудру і просунуту інфраструктуру, аби ці літаки могли базуватися на нашій території? І чи ми встигаємо цей процес, принаймні, на якомусь початковому етапі завершити до літа, коли отримаємо перші партії цих західних багатоцільових винищувачів? Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити про наявність інфраструктури, в тому числі так званої захищеної для стоянки, обслуговування і зберігання літаків, то ми маємо розуміти, що в Україні вже були ряд військових аеродромів, які ще будувалися в радянський час, переважно мова йде саме про аеродроми там в центральній і західній Україні, тому що це створювалися так звані аеродроми для нападу. Тобто, коли Радянський Союз готувався до того, що рано чи пізно він буде воювати з Європою, тому ми бачимо, що переважна більшість аеродромів, які знаходяться в близькості з європейськими країнами, вони саме військових, вони обладнані такими бункерами. Ось чи достатня їх кількість, це вже питання інше. Ось разом з тим, ми бачимо, що чим ближче до кордону з європейськими країнами, ми навіть через відкриті джерела, тобто супутникові знімки, Google-карти, це абсолютно легко все видно. Тобто, попри те, що ми розуміємо, що частина інформації, звісно, є державною таємницею, але на сьогоднішній день достатньо тих чи інших ресурсів, які дозволяють навіть звичайному громадянину подивитися, що де знаходиться. І мова йде про сотні таких бункерів, які ще створювалися в Радянському Союзі, вони були призначені для того, щоб зберігати радянські літаки під час ведення воєнних дій на території Європи. Ось. З іншої сторони, якщо ми говоримо, звісно, про використання цих літаків в східній частині України, то ми бачимо, що якраз аеродроми, які знаходяться, ближче до кордонів з Російською Федерацією, ближче
до території безпосереднього ведення бойових дій, то такі аеродроми такої інфраструктури ніколи не будували. І якщо вона й була, то це було, як правило, лише одиничні такі бункери або спеціально відведені майданчики для зберігання. Тому залежить від того, яка буде модель застосування цих літаків, то швидше за все доведеться, можливо, десь і добудовувати невелику кількість таких об'єктів інфраструктури. Разом з тим, все ж таки мова, напевно, на сьогоднішній день йтиме не стільки про створення такої інфраструктури, як скільки її приведення там до певного стану готовності. Тобто це, можливо, десь необхідно провести якісь ремонтні роботи, десь додатково прокласти якісь комунікації для того, щоб ці стоянки і майданчики для базування відповідали необхідним умовам для обслуговування таких літаків. Ну, в наш час дійсно супутникових знімків, Google карт, інших сервісів, які дуже детально відображають ситуацію на місцевості, фактично неможливо щось приховати. І ну, ми бачимо, зрештою, що в росіян і розвідувальні дрони дуже активні, які залітають на доволі велику глибину за лінією фронту. Фактично, ми живемо у час такої інформаційної прозорості і всепроникності, коли не потрібно запускати літак типу U2, так, із фотообладнанням якимось, аби шпигувати на ворожій території. Росіяни, очевидно, теж мають можливість тут відстежувати різноманітні зміни навколо авіаційної інфраструктури в Україні. І в цьому випадку, чи можливо взагалі що-небудь приховати від ворога? Як в такому випадку діяти, коли, ну, фактично, дійсно можна кожен рух і кожен крок відстежити? От ми нещодавно говорили про те, що Росія будує новий аеродром в Білгородській області. Зараз про цю тему хотів би з вами детальніше поговорити. І це стало відразу ж таки відомо, як тільки будівельна техніка туди заїхала, почали будувати злітну смугу, інші споруди навколо цього об'єкту. Отже, як в такому випадку діяти, коли дійсно нічого приховати не можна? Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що з однієї сторони ця прозорість, вона все ж таки стала значно вищою, ніж там було 20-30 і більше років тому. Разом з тим, все ж таки засоби, які використовувалися раніше, тобто це, умовно кажучи, створення муляжів тих чи інших об'єктів інфраструктури, створення муляжів військової техніки, муляжів літаків, цей підхід, в принципі, залишається актуальним і ефективним навіть в умовах так званої інформаційної прозорості. Тому що в умовах, коли ми не можемо, умовно кажучи, сховати за туманом війни ту чи іншу інфраструктуру, то єдиний варіант, який може використовуватися, це якраз введення противника в оману для того, щоб уберегти реальну інфраструктуру і реальні літаки, розчинивши їх між сотнями схожих об'єктів, які, в принципі, заполоняють площину, неможливо відрізнити. Там серед цих десятків намальованих літаків може знаходитися один справжній або два справжніх, і ймовірність їх виявлення та ураження, вона стає дуже-дуже низькою. Так само це, до речі, мова може йти про будівлі інфраструктурні, тобто створюється цілий ряд різних інфраструктур, але ворогу достатньо складно, в принципі, буває навіть з часом визначити, які з цих будівель є реальними, які є нереальними. Або, наприклад, коли взагалі та чи інша інфраструктура, якщо це дозволяє і технологія, і підходи, в принципі, мігрує. Тобто, вам кажучи, певний період часу, декілька тижнів або місяць, це обладнання і засоби для ремонту, і фахівці базуються в одному приміщенні, потім через місяць, в нічний час доби, наприклад, коли достатньо складно це переміщення слідкувати, все може переміщуватись в абсолютно інший ангар або в інші виробничі приміщення, і це не дозволяє ворогу вчасно, ефективно відслідковувати розміщення техніки, обладнання, особового складу. І також у разі навіть спроб нанесення ударів, велика кількість тих самих дороговартісних ракет, вони просто влучають, вмикаючи в пусті будівлі, або просто намальовані на бетоні, чи створені каркаси там з фанери і якихось інших елементів, об'єкти. І це, звісно, один з тих елементів, який на сьогоднішній день показує свою достатньо високу ефективність, їх використовують як українські збройні сили, так і Російська Федерація достатньо активно, але в принципі ми бачимо, що це ті інструменти, які в умовах умовної інформаційної прозорості дозволяють певним чином приховувати реальні об'єкти, але за створенням великої кількості нереальних об'єктів. Отже, дійсно, тут, як то кажуть, дрібниць не буває у цій справі приховування інформації від ворога, маскування реальних таких авіаційних об'єктів і місць базування літаків. У той же час ми бачимо, що ворог теж приділяє багато уваги авіаційній сфері. Ну, ми знаємо, що в росіян зараз є перевага у цій, у небі фактично.
і скидання тих же кабів, ракетні атаки – це яскраве свідчення цьому. Росія почала будувати новий аеродром у Білгородській області біля села Алексеївка на схід від Білгорода, просто в полях за 70 кілометрів від українського кордону. Це побачили відразу ж такі так звані ОСІНТ-дослідники, ті, хто досліджують супутникові знімки найсвіжіші. І, власне, повідомили про те, що з'явилася ціла злітна смуга біля села Алексеївка, де розміщений логістичний центр для забезпечення військових частин угрупування російського військового групування «Захід» або «Запад» Збройних сил Росії. Ну і, власне, звертають увагу на те, що цей аеродром відносно недалеко від українського кордону. Росіяни будують 70 кілометрів від державного кордону з Україною, неподалік від Харківської області. Отже, в принципі, ця ціль, цей об'єкт може бути досяжний для українських далекобійних ракет, ну, особливо після надання атакамсів, очевидно, що можуть вдарити по цьому об'єкту наші військові. А чому саме там росіяни вирішили розташувати так близько від української території цей аеродром, яка його функція, яка його роль, хто там може базуватися і для чого росіянам додаткові отакі литовища, так чи злітні смуги будувати? Ну, дивіться, тут насправді може вирішуватись декілька завдань. Ось перше, напевно, одне з основних завдань – це, умовно кажучи, відтягування сил саме від безпосередніх кордонів з Україною. Тобто ми бачимо, що раніше достатньо активно використовувались, наприклад, аеродроми в тому самому Білгороді, але за рахунок того, що він достатньо близько до українського кордону, тобто це створило певні загрози для тих літаків і тієї авіації, яку Росія там базувала. Ось, якщо ми подивимось про місце розташування цієї смуги, що буде, то вона насправді знаходиться далі, ніж Білгородський аеродром від кордонів з Україною, від територій, які на сьогоднішній день якраз Збройні Сили України відвоюють. Ось, тобто це все ж таки більше схоже на засіб створення так званого аеродрому підскоку, тобто це не повноцінний аеродром, який використовується для базування техніки, це безпосередньо аеродром, який використовується для перезарядки тих чи інших повітряних суден з однієї сторони, з іншої сторони для, умовно кажучи, у разі пошкодження повітряного судна для аварійних посадок, або, наприклад, для безпосереднього проведення тих чи інших ремонтних чи експлуатаційних робіт, але, наприклад, які вимагають більш тривалого часу знаходження повітряного судна на землі, тобто це зменшує його мобільність і, звісно, робить його достатньо уразливим до зовнішніх атак як дронами камікадзе, так і безпосередньо ракетним озброєнням. Тому створення такої інфраструктури на певній віддаленості від Белграда, в тому числі віддаленості від формувань Збройних сил України, які могли б наносити їм удари, це є спосіб захисту і цієї техніки, тобто тут можуть мова йти про базування, мов кажучи, бойової авіації, може мова йти про базування гелікоптерів, і в тому числі, напевно, мова йти про невеликі військово-транспортні літаки, тому що якщо ми говоримо про все ж таки великі якісь літаки, то їм потрібна трошки більша смуга, бо за тими супутниками і знімками виглядає, що смуга там має протяжність 1800 метрів, там можливо трошки більше, трошки менше, але це все ж таки така невелика смуга, але вона дозволяє достатньо виконувати ряд задач саме для бойової авіації. В тому числі, це один з інструментів розосередити засоби авіаційної техніки, які використовує ворог для нанесення тих чи інших ударів. Тобто тут мова йде про саме зменшення кількості літаків на інших аеродромах і таким чином зменшити загрози від навіть ударів тих самих атакамс, тому що якщо знаходиться там 20 літаків на одному аеродромі, то ймовірність ураження більше кількості літаків, звісно, буде вище, ніж якщо лише частина літаків буде на одному аеродромі і інша частина на іншому. Отже, розосереджують таким чином літаки і роблять більш гнучкою свою авіаційну інфраструктуру росіяни. Ще одне питання, Богдане, стосовно авіації. Таке спірне питання, але воно було доволі резонансним. Була ця тема резонансною в останні дні. Йде мова про можливе придбання Сполученими Штатами Америки у Казахстану літаків радянського виробництва. Йшла мова про те, що на торги виставлено там близько сотні, навіть більше сотні бойових літаків ще з радянських часів. Там і Су-24 були, і Міги-29, та інші моделі літаків. І «Київпост», українське англомовне видання,
написали про те, що Сполучені Штати саме придбали в Казахстану 81 бойовий літак, і, ймовірно, це придбання пов'язане із можливою передачею цих літаків або їх вже комплектуючих так Україні. Згодом в Казахстані відразу ж таки на урядовому рівні спростовували цю інформацію, коли вона з'явилася публічно, або відбувся скандал, дуже бурхлива реакція з боку Росії на всю цю тему, принаймні на рівні пропаганди, і заявили, що це не відповідає дійсності. Торги нібито проводилися лише серед юридичних осіб Казахстану, і у Сполучені Штати або їхнім представникам нічого не продавали. Отже, загалом, як цю ситуацію сприймати, чи, можливо, навіть гіпотетично, те, що якісь західні наші партнери, друзі можуть купити в Казахстану такі літаки, щоб згодом їх передати Україні, і чи потрібні нам ось такі, в принципі, не нові літаки, м'яко кажучи, які навіть Казахстан від них відмовляється і продає? Дивіться, в першу чергу, що говорити саме про ці літаки, тобто там мова йде про трошки більше, ніж 100 літаків, в основному це Міги-29, Міги-31 та Су-27. Стан цих літаків, відповідно там до тієї інформації, яка в самому тендері була опублікована, він перебуває в такому достатньо вже поганенькому стані, тому що передбачали, що ці літаки вже не підлягають подальшій експлуатації або навіть відновленню. Ось, і однією з умов, принаймні, тендеру, який був оголошений, бо сам тендер ще був у 2023 році оголошений, вже вдруге, бо перший раз, в принципі, продаж цей не відбувся, було вказано, що безпосередньо компанія, яка виграє тендер, вона має забезпечити умовну утилізацію цих літаків, тобто розібрати їх на певні запчастини, компоненти і які машини їх переробити або утилізувати. В тому числі одна з умов була на території військових частин, де вони знаходяться. Там літаки були розкидані по трьом різним військовим частинам. Ось основна частина, там, якщо не помиляюсь, майже половина там була в межах однієї авіабази, і там невеличка кількість літаків по двом іншим. Ось тому, звісно, якщо умови тендеру не змінювалися, то звісно, швидше за все, ці літаки будуть просто розібрані на компоненти. Якісь компоненти можуть власником, який виграв тендер, продані бути в принципі на світовому ринку авіаційної техніки, тому що, звісно, якась більша частина обладнання, напевно, вона вже буде або застарілою, або неробочою. Разом з тим можуть бути ті чи інші компоненти, які можуть бути цікаві різним країнам, у яких досі перебувають на озброєнні літаки Су-27, Міги-29 або, наприклад, Міги-31. В тому числі в якихось компонентах може бути зацікавлена Україна для, наприклад, відновлення або підтримки роботи тієї авіатехніки, яка залишається в строю. Богдане, дякую вам дуже за вичерпні відповіді, за цю розмову. Богдан Долін, це був з нами в етері 24-го. Говорили ми про авіацію і її потенціал, а також про можливу появу F-16 в Україні найближчим часом. Тим часом поговоримо про іншу важливу тему, яка вже стала міжнародною, фактично, адже торкається і рішень урядових та політики європейських країн у стосунку до України. Йде мова про статус наших військовозобов'язаних громадян, які перебувають за кордоном. В українському уряді вже заявили, уточнили, що примусово ніхто нікого повертати з-за кордону не буде. Українців призовного мобілізаційного віку за кордону наша влада, наш уряд не буде примусово повертати з-за кордону до України. Принаймні, так прокоментувала цю тему віце-прем'єрка з питань євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишин на Deutsche Welle, німецькому телеканалу. І вона, якраз наша урядовиця, коментувала припинення надання або призупинення, правильніше казати, тимчасове призупинення консульських послуг за кордоном українським чоловікам призовного мобілізаційного віку. Стефанішина каже, що обліку ТЦК і уточнення своїх даних не означає автоматичну мобілізацію на фронт, а всі ці дії спрямовані на визначення потенціалу мобілізації. Саме так вона висловилася. Україна ж ухвалила закон про мобілізацію. Ми маємо розуміти, в якому обсязі ми можемо замінити наших військових на фронті. Йдеться про визначення потенціалу мобілізації, про облік та інформацію. Це першочергова мета нашого рішення, заявила віце-прем'єр
Стефаниша. Ну і також вона сказала, що в травні Україну відвідає єврокомісар із питань внутрішніх справ та міграції Ілва Йоханссон, яка й обговорить із владою України питання подальшого юридичного статусу українців за кордоном і про механізм тимчасового їхнього захисту в Європейському Союзі, чи його продовжувати. Він зараз діє до березня 25-го року. Ну а наразі, відповідно, жодних обмежень примусового повернення громадян з-за кордону не збираються до таких дій вдаватися з боку українського уряду, української влади. Є різні реакції наших сусідів із Європи, зокрема у Польщі ми чули, що звучали різні коментарі, і зараз позиція уряду Польщі полягає в тому, аби рішення щодо дозволів на проживання українських чоловіків від 18 до 60 років ухвалювалося саме на європейському рівні. Про це, зокрема, у коментарях та інтерв'ю польським телеканалам 30 квітня повідомив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Він, власне, прокоментував ситуацію так, що ми точно не будемо захищати ухилянтів і будемо готові допомогти Україні, якщо Україна звернеться за підтримкою чи допомогою, тобто українська влада, у такому випадку. Ну, раніше от подібну позицію висловлював і міністр національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Тепер ж бачимо ще один урядовець висловився в подібному дусі, хоча якби керівник, начальник пана Шейне Радослав Сікорський, він сказав, що це дуже делікатне питання, якраз повернення українських чоловіків в Україну, і поки що якоїсь там офіційної чіткої позиції не виробила Польща цього питання. Треба дійсно дуже до нього підходити акуратно і обережно. І в цьому сенсі зараз Польща буде консультуватися, очевидно, і з Брюсселем, і з київськими колегами з українського уряду стосовно того, яким має бути подальший статус чоловіків українських у Польщі. Адже, зокрема, от від міністра оборони Польщі досить різкі оцінки ситуації звучали, принаймні такі морально-етичні. Він сказав, що в Польщі багато хто не розуміє, чому багато українських чоловіків перебувають там в публічних просторах, в кав'ярнях, в ресторанах в той час, коли їхня батьківщина воює проти Росії. І такі оцінки звучали у Польщі, навіть от в коментарях преси від урядовців. Інша велика тема, пов'язана з Польщею, це розміщення ядерної зброї. Варшава подала офіційний запит на участь у програмі НАТО «Nuclear Sharing», і про це теж зараз будемо говорити. Ну, але спочатку якраз про справи міграційні, про справи наших громадян у Польщі, їхній статус подальший і реакцію польського суспільства. Про це все говоримо із Мареком С'єрантом, журналістом, нашим колегою із Польщі. Марку, вітаю, доброго ранку і радий вас бачити в етері 24-го каналу. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Тривалий час ми не бачилися, не спілкувалися. Багато чого змінилося. Бачимо, навіть блокаду на кордоні вдалося припинити, що для нас тут є, очевидно, дуже позитивною ознакою того, як розвиваються події. Але от тема якраз українських громадян, чоловіків, які перебувають у Європі, в Польщі, зокрема, дуже зараз бурхливо обговорюється і сприймають бурхливо і в самому українському суспільстві, і за кордоном. Сотні, тисячі, то й мільйони наших громадян опинилися зараз в Європі, і значна їхня частина в Польщі. Якою зараз може бути позиція польського уряду, і як сприймають і обговорюють цю тему в суспільстві стосовно можливого примусового повернення чи спонукання до повернення українських чоловіків назад на батьківщину? Дивіться, передусім я скоментую відповідь пана міністра оборони Косиняка-Камиша. Я би хотів, що як він точно хоче допомагати Україні, то краще було би почати збивати ракети російські над нашу територію, які потім завертають і бомблять мирні квартали на Західній Україні. Оце перше. І це теж був би досвід нашої армії в бойовому дусі. І хоче він насправді Україні допомогти, це передусім це треба робити. Це перше. Друге, розблокування кордонів, то вже сталося. Третє, мілітарна та гуманітарна постійна допомога Україні від Польщі, від уряду Польщі, від польського суспільства.
А на четвертому місці організування мобілізації, і це тільки за умов таких, коли про це буде рішення прийме весь Євросоюз, і очевидно за офіційним запитом української сторони. Не може бути так, щоб за польські податки польський міністр мобілізував на польській території українських громадян. Ну, це абсурд, просто я собі того не уявляю. Створити добровольчі батальйони в Польщі, легіони, які можуть бути співфінансовані чи Євросоюзом, чи Польщею, так, я згоден. Це правильна думка, так робилося в Другу світову війну, Першу світову війну, це не жодна тайна, що так. До таких легіонів зголошувалися поляки, спочатку в Франції, потім в Англії, як Франція здалася гітлерівській Німеччині. Тому все це нормально. Але займатися таким дешевим популізмом я би не хотів. В нас є свої проблеми, хай Кошиняк-Камиш займається тим, щоб будувати укриття для мирних громадян Польщі, бо тих, звісно, бракує. А не вдаватися в такий популізм. Дуже цікава думка міністра іншого, бо ми говорили про міністрів МЗТС і про міністра оборони національної, але дуже важлива думка пана Кервінського, міністра внутрішніх справ, який сказав, що він Польща не буде переслідувати людей, чоловіків з України. Що буде створювати умови, щоб вони нормально, навіть як мають прострочені документи, себе почували в Євросоюзі. То побачимо, що тут теж нема одного, я би сказав, одної думки в польському уряді. І треба теж мати на увазі, що весь час маємо виборчу кампанію до Європарламенту. І, на жаль, мені здається, що деякі ці виповіді, вони якраз підпадають під такий, знаєте, дешевий популізм, тому що я не бачив жодних опитувань в Польщі на тему, чи суспільство сприймає те, що як суспільство польське сприймає те, що українські чоловіки сидять в ресторанах або в готелях, так як сказав Кошиняк-Камиш. Як він має такі опитування, я з великою радістю їх перестудіюю, перечитаю і зроблю з того висновки. Поки що я не цей. Це його особиста думка. Я вважаю, що частина польського суспільства вважає, що українці навіть з посроченими документами мають тут залишитися, тому що як виїхав, або хтось їм дозволив виїхати, або, не знаю, деякі з них навіть заплатили, щоб виїхати, то все, це проблема української держави. Ви їх випустили, ви їх не змобілізували зарані, ви їх не затримали в Україні, це проблема української держави. Деякі поляки так вважають. Деякі навіть роботодавці вважають, що коли ми будемо здаватися в чинну мобілізацію, ми втратимо робочий ресурс. Який це не тайна, я завжди підкреслював, допомагає українському, українській, польській економіці розвиватися. А теж і не тайна, що багато з тих грошей прямує потім в Україну до українських родин, а також на гуманітарну допомогу. Тобто, це дуже складне питання. Як воно буде вирішуватися в Євросоюзі, то окей, я погоджуюся на те, щоб це було загальне рішення. Але коли це буде тільки ця риторика буде поступати на час виборчої кампанії до Європарламенту, я з такими думками не погоджуюся, тому що я не бачу тут сенсу ні морального глузду в тому всьому, етичного глузду, а передусім це використання ситуації України та українських чоловіків за кордоном до своїх власних політичних цілей. Ну, я того не сприймаю і буду завжди такі, вибачте за слово, дурниці коментувати в спосіб жорстокий. Ну, ці дурниці, зрештою, прозвучали дійсно від міністра національної оборони Польщі, але ви, Марику, досить таки аргументовану оцінку цьому виступу пана Владислава Косиняка-Камиша дали, тому що
Справді, це можна сприймати або як передвиборчу риторику, або як бажання виділитися отаким популізмом в інтерв'ю в пресі. Зрештою, рішення і українських урядовців призупинити надання консульських послуг частині наших громадян за кордоном теж і всередині України різні реакції викликало, в тому числі критику на рівні там парламентарів окремих і от офіційних осіб. Тут суперечливе абсолютно рішення, але це рішення української держави справді. Ви ж добре прокоментували те, що відбувається в Польщі на рівні суспільства, на рівні уряду. Ми бачимо, що на рівні уряду Польщі є дуже такі аргументовані, стримані оцінки того, що відбувається, на відміну від того, що прокоментував міністр національної оборони, і це відразу пішло в пресу, в заголовки тощо. Інша велика тема, яку хотів би в нашій сьогодній бесіді зачепити, це якраз можлива участь Польщі в програмі «Nuclear Sharing», саме розміщення ядерної зброї у себе на території. Польща вже і на рівні президента, і уряду це питання обговорювала. І пишуть, що Варшава подала офіційний запит на розміщення ядерної зброї Північно-Атлантичного альянсу на своїй території. Повідомив про це заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський, пише Польське радіо. Отже, знову ж таки, наскільки високими є шанси Польщі досягти своєї мети і дійсно отримати позитивне рішення щодо розміщення ядерної зброї на своїй території? Чи посилиться, на вашу думку, обороноздатність, безпеку всередині Польщі? Я не знаю, яка є позиція американської сторони, бо так насправді ведеться переговори, і тут інформація не виходить з тих переговорів. Але це б, звісно, зміцнило позицію Польщі. І я мушу вам сказати, що польське суспільство, бо питання вже поділене по половині. Частина вважає за риторику західних наших партнерів, що нема що провокувати Росії, що це тільки ескалація і так далі, і так далі. Але частина суспільства немала вважає, що дивиться, скоро, як Путін сказав, що він пересуває атомну зброю до Білорусі і під кордони Фінляндії, то він порушив той баланс. Не НАТО, не Польща, не ми. Він порушив той баланс. І тоді те, що є в Німеччині, а це колись була зовнішня, так насправді, держава НАТО, треба пересунути на схід, щоб і стримувати, але теж, щоб і в Росії розуміли, що коли будуть блискати ядеркою, то ми теж можемо сказати, так, в нас теж є, ми теж можемо жити, не буде там, не знаю, Варшави, та і не буде Москви. І Росія буде це розуміти, в Совєтському Союзі вони це зрозуміли, і я думаю, будуть розуміти сьогодні. Росія – це така система, коли на власній державі наживаєшся, крадеш, вбиваєш, мордуєш, брехаєш і маніпулюєш не по то, щоб одним цим, як то кажуть, кнопочку перекреслити все те, що ти награбив і зробив. Я думаю, що цей фактор буде дуже там стримуючий, особистий, суб'єктивний для якихось чиновників російських, а ще до того, коли вони будуть бачити і розуміти, що ядерка поруч, це теж він буде встримувати. Тобто ці два фактори ключові. І зрозуміло, що Росія завжди ядерки вживає як лякавки. І треба цю лякавку просто з рук викрутити і сказати, дивіться, в нас теж є ядерка. І є ви Франції, може бути і в Великій Британії, і в декільких інших країнах Європи, може буде розміщена в Фінляндії. З Фінляндії 3 хвилини, що це долітає до Петербурга, Петербурга немає. Тобто вони це теж мусять розуміти. Ми бачимо, що є позитивні такі сигнали з боку Франції, з боку Еммануеля Макрона, який заявив, що
Франція взагалі підтримує цю ідею поділитися, скажімо так, носіями ядерної зброї, боєголовками із країнами НАТО на східному фланзі НАТО, з Польщею, зокрема, але чекаємо тут на позицію дійсно Вашингтона, Сполучених Штатів, адже без них такі питання не вирішуються, тож будемо пильнувати за цією темою, але справді, я думаю, для Росії це був би такий серйозний сигнал того, щодо того, що Європа і західні країни і Польща налаштовані серйозно протистояти російським загрозам, провокаціям російської агресії. І, Марку, наприкінці ще хотів би запитати про вашу думку стосовно того, що в нас тепер із кордоном буде, бо на початку цього тижня вдалося ситуацію якось врегулювати, розрядити її, що називається, і дійсно пункти пропуску відкриті, тепер вони працюють, і Україна взяла на себе зобов'язання дотримуватися от певних норм домовленостей та обмежень стосовно і транзиту, і експорту нашої агропродукції. Чи це загалом, скажімо так, уже рух до остаточного вирішення цього питання? Чи ми маємо якесь тимчасове, скажімо так, послаблення ситуації, позитивні зміни, але далі ще невідомо, що там буде? От як ви вважаєте, в якому напрямку рухається цей процес домовленостей щодо кордону, щодо транзиту? Ну, я маю надію, що це вже буде вирішено. Хоча б тут теж є небезпека. Маємо поки що посівний сезон, і зрозуміло, що аграрії протестувати на кордоні не мають сил просто, щоб це робити. І влада, я думаю, чекала на той момент, щоб це зупинити, щоб не викликало такого величезного резонансу в польському суспільстві і в польській ЗМІ. До речі, польські ЗМІ не помітили завершення тої блокади, мушу вам сказати. Там були там комунікати дуже сухі, дуже такі лаконічні. Ну, не було такої аналітики з того поводу. Натомість були заяви Туска, що він апелює, поки що, але як це не принесе результатів, будемо переходити до більш жорстоких дій. Ну і прем'єр-міністр, з того, що я бачу, вив'язався з тої обіцянки, бо реально кілька днів після його виповіді локальна влада, тобто вуйт, перший до Рогузка, там, де найбільш пропускний пункт Польщі з Україною, як мова про вантаж, зупинив той протест, скасував блокаду, тобто не дав дозволу на продовження тої блокади. І затем пішли інші пропускні пункти. Ну, хотіло бися, щоб це так виглядало, тому що не може бути одночасно в Польщі звучати риторика, що ми допомагаємо Україні, чи можемо, і блокуємо кордон. Ну, це схізофренія. Просто це так не буває. Навіть як пропускається військовий чи гуманітарний вантаж, він дуже простий до відслідження ворогами України, шпіонами різними, розвідниками. І не проблема потім виявити, де це йде, як це йде, коли це рухається, по яких дорогах і починати диверсійні дії. Тут не проблема. А коли йде постійно вантаж, ти не зрозумієш, де йде військовий, де мирний, де гуманітарний. Тут є насправді проблема їх всіх протестів. Навіть як було пропускання там тих вантажів. Тому це дуже важливо, щоб того не було. І маю надію, що того не буде. Але я не кажу, що це кінець. Мені здається, що ще спроби блокування кордону ми побачимо. Що ж, дякую за ваші думки і міркування. Будемо сподіватися на краще, що дійсно конструктивно відбуватиметься співпраця на рівні наших держав і урядів, і ми не повернемося до того стану на кордоні, який ми спостерігали багато місяців за минулий рік, наприкінці минулого року, на початку цього року. Марику, ще раз величезне спасибі за цю розмову. Марик С'єрант з нами був на зв'язку. Говорили ми про українсько-польські стосунки. Ну і наприкінці нашого ранкового ефіру ще коротка новина про
нову резиденцію Лукашенка біля Сочі. Та з'явилися розслідування на цю тему білоруських опозиційних медіа, і Белсат, і Белпол, а також і The Insider. Спільно три редакції об'єдналися, аби дослідити, що там Лукашенко будує біля Сочі. Виявилося, що приватна компанія, пов'язана з самопроголошеним президентом Білорусі, розгорнула величезне будівництво в курортному селищі Красная Поляна біля Сочі. І це буде розкішна резиденція для Лукашенка. Стіни з монолітного залізобетону, позолочені ручки на дверях, басейни, кухні, ресторани, особистий кабінет і озброєна до зубів охорона. Саме так журналісти описують той проект, який будівництво, який зараз розгортається поблизу Сочі на російській території, от біля Чорного моря, вирішив там собі Лукашенко звити гніздечко. В розпорядження журналістів Белпол потрапили проєктні документи групи компаній «Краснодар Гражданпроект», яка й будує цю резиденцію. У плані будівництва 12 об'єктів загальною площею 7374 квадратні метри, на ділянці площею понад 97 тисяч квадратних метрів. Третину площі забудови займає об'єкт «Головна будівля», спроєктований для господаря резиденції. В головній будівлі розташовано гардеробну, банкетний зал, кухню для холодних страв, окрему кухню для гарячих страв, їдальню, вітальню, ванну, кінотеатр, охорону, робочий кабінет і так далі. Є підземний поверх з басейном, є різні там лазні, руська баня, турецька, масажні, фітнес-зали. Ну, коротше кажучи, весь набір, все це довго можна перераховувати. Є окрема кімната для лиж, наприклад. А Лукашенко відомий лижник, ну і зрештою там в Красній Поляні є ці гірськолижні курорти російські. От такий опис того, що собі будує Лукашенко на російській території, що вкотре показує тісні зв'язки і залежність, очевидно, Лукашенка від путінського режиму, ну а ще певну довіру, оскільки він таки намагається будувати, вкладати накрадені гроші, очевидно, кошти от в таке будівництво на території Росії, куди буде мати доступ лише з дозволу, очевидно, Путіна та його оточення. Кажуть, що будувати резиденцію і за межами Білорусі Лукашенко вирішив після кризових таких для нього виборів, які він програв у 2020 році, подальших протестів. І це нібито такий запасний аеродром для нього після можливої втечі з Білорусі, якщо доведеться тікати. А такі сценарії сам Лукашенко постійно провокує і обговорює про те, що опозиція там збирається відвоювати в нього Білорусь за участі країн НАТО, намагатися, значить, так би мовити, якісь вторгнення організувати. Ну і в такому випадку Лукашенко, бачимо, всерйоз розглядає варіант можливої втечі на територію Росії і через фірму-прокладку тихо почав будувати ось таку для себе резиденцію. Дуже схожий життєвий сценарій, як у Януковича, тільки той не готувався, а вже потім купував собі якісь особняки і нерухомість у Підмосков'ї, спочатку в Ростові перебував, потім в Підмосков'ї. Лукашенко, бачимо, більш такий передбачливий, такий далекоглядний, можна так сказати, і намагається собі такий запасний аеродром організувати, збудувати. От і вибрав Сочі та південь Росії для свого пенсійного, скажімо так, уже перебування і фінального етапу життя, можна так сказати. Друзі, на цьому дякую вам за увагу до нашого ранкового ефіру. Нагадую про збір, який у нас все ще відкритий на два «Мавіки 3Т» для 2-го механізованого батальйону окремої президентської бригади. Це якраз дрони з нічним баченням. І на нашому сайті fan24tv.ua ви можете цей деталі цього збору побачити, ознайомитися з ним. Переходьте, будь ласка, за QR-кодом, який з'явився на екрані, і долучайтеся. Збір новий, треба зібрати 400 тисяч на ці два нічних дрони. І вже 20% ми з вашою допомогою зібрали. Я дякую кожному глядачеві за участь у зборі, за донати і за підтримку наших сил оборони. Далі прямий ефір 24-го в цій студії продовжить Ігор Гаврищак. Перерва мене непомітно, тож залишайтеся з нами, не перемикайтеся, будьте з 24-м. Дякую вам за увагу.